Усі мої вітання у студії Юрій Савчин. Підозра на черепно-мозкову травму у 27-річної жінки, на яку сьогодні зранку у Рівному на Соборній впало дерево, не підтвердилась. Як повідомив черговий медбрат приймального відділення міської лікарні Дмитро Харчук, жінку після огляду медики відпустили додому. Станом на 16.00, за словами начальниці відділу роботи зі споживачами Рівнеобленерго Валентини Король, без електропостачання залишається 122 населені пункти в Рівненському, Здолбунівському, Березнівському та Дубенському районах. Як повідомив речник Рівненського міськвиконкому Микола Прокопчук, станом на 16.00 на гарячу лінію виконкому надійшло 26 повідомлень про наслідки негоди. ТРЕС відповідно відреагував, вони вислали людей всіх своїх за тими адресами, де сталося повалення дерев. Крім того, ми задіяли ще і бензопили наших комунальних підприємств, інших. Тому я вам сказати не можу, чи до вечора справляться, чи не справляться. По крайній мірі, задача стоїть таким чином, щоб звільнити проходи і проїзди. Ці дерева що таке? Особливо аварійні дерева? Чи це перебували? Ні, виривав, ламав дерева, зовсім здорові дерева, не аварійні і так далі. Вітер не питає, чи воно здорове, чи хворе. Не працюють секції світлофора на перехресті вулиць Чорновола та Степана Бандери та на перехресті вулиць Київської, Грушевської. На автомобільній дорозі Київ-Чоп, 368 кілометр, впав дорожній знак – місце для розвороту. У зв'язку з негодою були зареєстровані випадки падіння дерев на автомобілі по вулиці Соборній та Князя Романа, унаслідок чого транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Від негоди сьогодні постраждало не лише Рівне. Представники служби порятунку області надавали допомогу в Рівненському, Дубенському, Сарненському та Корецькому районах. Як розповіла фахівчиня управління ДСНС Олеся Осіпчук, випадків травмування людей рятувальниками зафіксовано не було. У селі міського типу Клевень Рівненського району дерево впало на приватний житловий будинок та заблокувало вхід, де перебували малолітні діти. На місце події працювали рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини, які за допомогою спецінструментів розблокували вхід. Ніхто з мешканців будинку не постраждав. Рівненщина знаходиться сьогодні під впливом фронтальної системи, циклону, який утворився вчора над Францією і зміщався в східному напрямку. І зараз знаходиться над Білоруссю, центр цього циклону. Зараз ми знаходимося під впливом холодного фронту, пов'язаного з цим циклоном. Очікуємо посилення вітру до стихійної градації 20-25 метрів за секунду. Фактично зараз у нас вже вітер відмічався 24 метри за секунду. Цей дуже сильний вітер буде тривати сьогодні ще весь день, на ніч вже буде слабшати до 15-20. Рівненщина одержала першу партію пакунків малюка, обіцяних у травні цього року прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Сьогодні обласний департамент соціального захисту населення отримав 357 бебі-боксів. Їх вже розподілили між районами. Наступну партію на Рівненщині очікують наступного тижня. З подробицями Роман Свирида. Ці кольорові коробки – бейбі-бокси, які з 1 вересня цього року мали би безкоштовно отримувати усі породіллі України. На Рівненщину перша партія пакунків малюка надійшла сьогодні. Перші 357 бейбі-боксів перевантажують та розподіляють по районах області у складському приміщенні управління соціального захисту населення Рівненської райдержадміністрації. Памперси, коробочки, маємо іграшки, ножиці, носочки тут є. Ось такий шампунь для діток, такі серветочки для лактації, вологі серветки в нас є. Тут йдуть покривальці. У кожному з пакунків 25 одиниць засобів для догляду за новонародженими. Те, що є такий як термометр, там ножнички, то вони надовше будуть, пелюшечки, так само зрозуміло. Памперси, ну, в першу чергу, напевне, будуть використані. Ну, але так, на досить до півроку. На жаль, але не з нашої вини, дійсно так. З 1 вересня породілі, які залишали пологові будинки, родопомічні заклади, мали би мати можливість отримати ці пакунки. На жаль, вони будуть отримувати їх через органи соцзахисту. Я думаю, що на наступному тижні приїде чергова партія, яка вже буде розподілення не на управління соцзахисту, а на родопомічні заклади області і породілі, які будуть виписуватися. Будуть мати можливість отримати їх зразу в пологових будинках. Отримані сьогодні пакунки малюка вже розподілили між управліннями соцзахисту у районах та містах області. 9, 10, 11, 12, 13,
Іде три. Три, 13, 16. 16. Наступну партію на Рівненщині очікують наступного тижня. Загалом, за словами Олексія Шамака, у вересні Рівненщина повинна отримати від держави 1113 пакунків малюка, а до кінця року – 4332. Право на бейбі-бокс мають усі породілі, що народили з 1 вересня 2018 року. Всі породілі, які залишали родопомічні заклади, писали заяву на органи соцзахисту про бажання отримати такі пакунки малюка. Тобто всі заяви породіль, які вже виписалися з родопомічних закладів, є в органах соцзахисту, їм залишається тільки підійти і отримати пакунки малюка. Роман Сврида, Микола Штемпель, новини ЮА Рівне. Нагадаю, що пакунки малюка мали видавати з 1 вересня. Про це 30 травня під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Вартість пакунку – 5 тисяч гривень. За словами директора Департаменту соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації Олексія Шемака, причиною тритижневої затримки стало те, що постачальник бебі-боксів не встигав із формуванням пакунків, а частина областей зволікала із підписанням угод на постачання. Півтора мільйони гривень на придбання трактора для розчистки снігу. Таку суму з бюджету Рівного в депутатів просить виділити керівництво міського управління транспорту. Трактор придбають для Рівне електроавтотрансу. Під час засідання комісії з питань міського господарства виконувачка обов'язків керівника управління транспорту Тетяна Мартинюк розповіла, що зимою через замети є труднощі з виїздом тролейбусів на маршрут. Виділення коштів члени комісії погодили. Розглянути це питання тепер мають на засіданні сесії Рівнеради. Це нагальне питання, тому що зима наближається, снігові замети бувають часто і труднощі з виїздом транспорту на маршрути, з депо. Тому є необхідність придбати тракторець такий, щоб він снігоочисна була установка, щоб він міг очистити територію, яка на сьогоднішній день тролейбусного управління складає 4,6 гектара. Нетверезого водія маршрутки поліцейські зупинили у Корці. Сталося це сьогодні зранку. Як повідомила речниця відділу комунікації Нацполіції області Ольга Ангелова, зупинили автобус Корець-Жатківка за здійснення висадки пасажирів у невстановленому місці. На цей момент там перебувало троє пасажирів. У 39-річного водія поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Освідування в медичному закладі показало 2,48 проміли алкоголю в крові, що у понад 12 разів більше допустимої норми. Перемогою завершила сезон у дивізіоні А вищої ліги чемпіонату України з бейсболу рівненська команда «Західний вогонь». У заключному турі змагань вчора підопічні Володимира Судимака на власному полі приймали «Соколів» із Чернівців. На рівних із нашою командою гості відіграли лише два стартові інінги. У підсумку «Західний вогонь» здобув перемогу 14-2. Цей успіх ніяк не вплинув на підсумкове розташування команд у турнірній таблиці. Рівняни завершили чемпіонат четвертими, «Соколи» на останній п'ятій позиції. Чемпіоном України стала команда Кропивницького національного технічного університету. Сезон склався невдало, тому що ми програли дуже важливі ігри «Атма» Київської області і «Дюшор-2» міста Кіровоград, Кропивницький зараз. Так. Це наші головні конкуренти були за срібні і бронзові медалі. На жаль, одну серію ми 4-2 програли, другу 5-1 і трохи не вистачало, але в нас зараз йде зміна поколінь. На цьому поки що все. Більше новин традиційно у нашому наступному випуску. Він в ефірі вже менше, ніж за 2 години. Побачимось.